Ярмарок здоров'я – відносно новий захід, а проводять його задля ознайомлення населення з медичною реформою та роботою сімейних лікарів первинної ланки, які є невід'ємною її частиною. На Хущині ярмарок провели вперше. Я б хотів відмітити, що рішенням депутатів Хуської районної ради було засновано комунальне некомерційне підприємство «Хуський центр первинної медико-санітарної допомоги». І безпосередньо це рішення було направлено тільки для одного – для того, щоб наблизити медичну послугу безпосередньо до мешканців Хуського району. Ми запланували цей ярмарок дуже давно. Чому ми його запланували? В першу чергу, щоб наблизити нас як лікарів до наших пацієнтів, показати, що ми відкриті, готові до змін. На ярмарку місцеві в першу чергу знайомились з лікарями, обирали серед них свого і могли підписати з ним декларацію. На даний час у нас укладено близько 35 тисяч декларацій, що становить 30% від загальної кількості населення у нас в районі. Очікуємо, що до нового року ми зможемо заключити близько 50-60% декларацій. Щодо формату проведення заходу, так це як консультації лікарів, так і їх доповіді про найпоширеніші хвороби. Алергія на нинішній час є захворювання, але за кордоном воно вже є як стан. Розумієте, як стан. Ми його кваліфікуємо як захворювання. Сюди йдуть, ну, звісно, всякі висипки, кропивниця, там ексудативно-катаральний діатез і, звісно, вершина – це бронхіальна астма. Але при правильному життєвій позиції з цими речами треба качественно жити. Кожен охоче мав змогу перевірити гостроту зору, визначити рівень цукру в крові, пройти отоскопію, визначити індекс маси тіла, виміряти артеріальний тиск. Але хочу я провірити, і кожен, бо я думаю, провірить сьогодні тут у вас. Під час відкриття наголосили на значимості медичних нововведень у державі. Це дає, перш за все, кошти, які будуть виділені Національною службою здоров'я на Центр первинної медико-санітарної допомоги. Загалом можемо констатувати, що фінансування, яке було по формульному розрахунку на 2018 рік, і фінансування, яке проводиться уже на даний час, на момент укладання порядка 25% договорів із лікарями-сімейниками, складає в два рази більше. Крім того, організатори висловили сподівання, що такий захід стане традиційним.